До теми, яка з вечора сколихнула не лише наш із вами український контент-ринок, власне, тому що поки що не можемо сказати, що маємо якісь офіційні дані підтверджені, але все, що розповідають російські ЗМІ, дуже правдоподібно. Отже, одіозний власник ПВК Вагнер Євген Пригожин оголосив демарш проти російського військового керівництва. Він оголосив похід справедливості на Ростов-на-Дону. Його найманці вже навіть зайняли центр міста. Зараз він оточений танками та понад 300 вагнерівців. От колона вагнерівців в центрі Ростова. Я тільки що з бійцями поговорила, вони підвели. Сказали, що в гості приїхали. Я спросила от Вагнера, и он вот так сделал.